Карантин у Тернополі частково вплинув і на роботу місцевих банків. Тут подбали про додаткові заходи, щоб уникнути розповсюдження коронавірусу та зберегти здоров'я не лише своїх співробітників, але й клієнтів. Режим роботи в нас незмінний. Відділення працюють у штатному режимі з 9 до 6. Єдине, що в нас перше ввели обідню перерву з пів першої до пів другої. В цей час ми проводимо вологе прибирання відділень. Друге, ми відділення провітрюємо кожні півтори-дві години, плюс протираємо ручки, банкомати спиртовими розчинами. Працівники банку, запевняє Андрій Назарків, забезпечені масками та антисептичними засобами. Щодо черг, то людей щодня меншає. Черги у відділеннях на сьогодні немає. Якщо є більше трьох людей у відділенні, ми їм рекомендуємо перше очікувати на вулиці, друге, якщо немає нагальної потреби, прохання відділення банку не відвідувати. В нас є дуже багато банкоматів, терміналів, плюс є Приват-24, де можна абсолютно всі послуги собі зробити. Від сьогодні Приватбанк припиняє готівковий обмін валют. Придбати іноземні гроші можна лише в інтернеті та терміналах. Водночас жодних обмежень не буде для операцій із готівковою гривнею. Готівка є в наявності, банкомати абсолютно всі працюють, інкасація працює в штатному режимі, з готівкою проблем немає. Але знову ж таки наголошуємо, що в абсолютно всіх закладах і в магазинах, і в аптеках є термінали, де можна розраховувати з карточкою, тому наполегливо рекомендуємо не знімати готівку, а користуватися безконтактними картами, які на сьогодні мають більшість людей. До слова, відділення Приватбанку під час карантину не будуть працювати у вихідні та святкові дні.